Згідно з офіційною інформацією Чернігівського міського управління освіти, на 9 жовтня у Чернігові на самоізоляції знаходиться 10 класів. Форіє 66 працівників у закладах освіти. Дистанційно до 13 жовтня навчаються учні 6-11 класів ліцею номер 22 та 31 гімназії. У дошкільних закладах Чернігова форіє 27 працівників, на самоізоляції 5 груп. З 12 по 15 жовтня не буде працювати дитсадок номер 65.